Усі люди – гопники. І ви, і я теж. Зараз йдеться не про тих дрібних бандюганів, яких можна зустріти вулицею. У художниці Маші Сущук своє трактування цього слова. Це просто образ чоловіка, который олицетворяет нас всех, и как бы я считаю, что в каждом из нас есть гопник. Для меня вот гопники те, кто делают то, что неправильно. И вот, и я предлагаю всем начать осмысливать свои действия и становиться лучше. Як Беня. Головний герой картин – заєць Беня. Він – той, хто зміг, той, хто зрозумів, бути гопником – не круто. Я вважаю, що вони існують. І, можливо, в кожній людини є маленький гопник. В мене він може проснутися рано вранці, коли майже кожного утра щось таке. Беня добрий, але зухвалий. Ця зухвалість дає змогу прагнути до мети та робити світ кращим. Що у картинах Маші побачили для себе? От щось взяли? Ну, наверное, прогрес, стремлення вперед. Стремление к чему-то новому, и у каждого свой взгляд на жизнь, понимаете, кто-то смотрит на жизнь широко раскрытыми глазами, а кто-то сквозь щелочку, и каждый видит по-своему, кто-то широко раскрытыми глазами может не видеть, а кто-то через щелочку может увидеть самое прекрасное. Виставка «Гопники у космосі» покликана донести до людей послання «Зміни себе на краще і ніколи не зупиняйся». Про це говорять 5 картин, представлених Машою Сущук. На кожну виходила десь по півгода. Вот. І їх з 2017 року я почала іменно писати картини. А эскизы делала немного заранее. А образ самого Бени был еще в 2010 году. У меня в голове я нарисовала первую картину. Ну, не картину, а эскиз. Картини Маші можна не тільки побачити, а ще й приміряти. Так, нічого дивного, Беня може оселитися і у вашій шафі. Адже Маша Сущук почала співпрацю з брендом одягу та розробила дизайн для їх нової колекції. Совместную сделали коллекцию, и я хочу, чтобы Беня был в массе, и это очень круто, то, что у меня появилась такая возможность, ребята предложили мне сотрудничать, и я подумала, это звездный шанс для Бени. В каждом есть гопник какой-то, ну, как Маша сказала. Допустим, тот же самый бычок, они не ждут там мусорки какой-нибудь, там, выбрасывают. Ну, уже можно сказать, что он гопник. Тож прагнемо до змін, беремо приклад з Бені, а поки що... Усі люди гопники. Все.